І почнемо із особливо приємної новини: 95 українських військовополонених повертаються додому. Про таке повідомляють джерела ТСН. Російські пропагандистські медіа пишуть про обмін 95 на 95, не уточнюючи подробиць цього обміну. Чекаємо на офіційне підтвердження цієї події від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Серед тих, кого звільнили Максим Буткевич, відомий правозахисник, військовослужбовець і наш колега. Про це повідомляє його батько. Максима Буткевича взяли в полон у Луганській області у 22-му році і засудили до 13 років позбавлення волі. Крім того, як стало відомо ТСН, такі дзвінки отримують і інші родичі полонених. За нашою інформацією, серед звільнених є українці, яких Росія засудила довічно і їх тримали в одній із найбільш жорстоких в'язниць під назвою Чорний дельфін.